Офіційно це ярмарок з продажу книг та колекційних предметів, але хмельничани називають його «блошиний ринок». Розташований він в одному з парків у середмісті Хмельницького. Працює ринок щонеділі з 9 до 12 години. Хожу, просто дивлюсь. Купити можу те, що собі захочу, що подобається, то й куплю. Це мені подобається таке. А це в гараж треба. Поки що таке куплю. Це дешево, людям не треба, а мені хай буде. А скільки коштує, скільки заплатили? Всього 20 гривень за це все. Якщо отак ви заходите в парк, то там більше люди, які монетами займаються і антикваріатом. А ці люди, які постійно тут перебувають, то вони на своєму місці, можна сказати, постійно. Кожен своє місце. Я вже більше 10 років тут на цьому ринку. Це хобі наше. Це ранній Совєтський Союз. Білонь. Це Римська імперія. Алло, динарії. Постійно його купати не можна. Це Совєтський Союз, царизм. Такий набір 500 гривень. Є монетка 50 копійок 11-го року. Вона десь 1500 гривень. Тому що вона в обігоді, в обігу не трапляється, тільки в наборах була. Дуже багато речей крадуть, вже траплялось. Тому цінні експонати на стол не викладають. Патріотична тематика зараз, вау. Всі збирають марки, монети українські з українською символікою, з ЗСУ. Взагалі нульовий практично попит на все російське. Набагато більше приїжджати до нас стало колекціонерів з інших регіонів, бо переселенці. Колись я дуже бужетерію любила, і мені 83 роки. І я отак потрошки купляла і назбиралася. Все, що колись купили, тепер виносимо продавати. Люди тут купляють дешевше, але зараз мало купляють, тому що продукти запасаються люди продуктами. Я років 20 торгую. Мій чоловік збирає такі маленькі статуетки, і ми любимо старовину, шукаємо серед таких маленьких статуеток цікаві речі. І насправді дуже цікаво ходити біля предметів, яким інколи понад 100-200 років, задумуватись про те, у кого вони були, хто були їхні власники, де вони жили, якою історією жили. Здесь люди збираються, яким треба щось продати, щоб вижити. Люди просто приходять спілкуватись на цей ринок. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.